Ці уламки на вулиці Академіка Павлова нагадують про трагедію, яка сталася тут пізно ввечері у неділю. Учасників аварії було троє. Водій мотоцикла «Ямаха» їхав з боку Салтівського шосе, зачепив «Део», який рухався у тому ж напрямку, та за мить вилетів на зустрічну смугу. Він врізався в «Деосенс». «Деосенс» зупинився, щоб здійснити поворот. В цей час водій мотоциклу виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з іншим автомобілем. Шкода. У результаті у «Део» пом'ялося заднє крило. «Шкоді» дісталося більше, була пошкоджена передня частина. Проте для водія та пасажира «Ямахи» наслідки виявилися значно гіршими. Свідки пригоди кажуть, усе через величезну швидкість, з якою вони їхали. Движення, да, туди було. Аварія ось тут. Ось, бачите, тут залишилося. Пасажир улетів аж к мойці самообслуження. Парень був без шлема. Просто з-за цього... Большая травма, это травма головы. СТУ, про яку каже чоловік, знаходиться приблизно за 50 метрів від місця зіткнення. Від отриманих травм пасажир «Ямахи» помер у кареті швидкої. Это было где-то начало 11-го. То есть, получается, «Лана» сдвигался с той стороны сюда, он чуть-чуть до дома не доехал, буквально метров 50. А мотоцикл его тут выкинуло, развернуло. Ну, удар сильный. Водія мотоцикла у тяжкому стані ушпиталили. Подробиці ДТП продовжують з'ясовувати копи. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».У неділю надзвичайники гасили відразу два займання пшениці. В Ізюмському районі загорілося поле біля села Підвисоке. Вогонь знищив 8 гектарів і легковик ВАЗ. Полум'я могло перекинутися на більшу площу і розташовану поруч лісосмугу, тож до гасіння залучили додаткові сили та техніку, повідомляють в облуправлінні ДСНС. На Куп'янщині в селі Нечволодівка горіли 12 тисяч квадратних метрів хлібного поля, але цю пожежу швидко загасили. Усього з початку пожежу небезпечного періоду на Харківщині ліквідували 13 пожеж на пшеничних полях. На цьому відео представники Національного корпусу пікетують маєток колишнього нардепа від партії регіонів Володимира Кацуби на вулиці Аральській. Кацуба – це людина, яка одна з фінансистів партії регіону. Саме тієї партії, яку заборонили в Україні. І після цього сім'я Кацуб перебігла до партії Шарія. Пікетувальники намалювали на паркані житла триколор і півня, а також запалили фаєри. У той же час біля будинку зібралися прихильники блогера. Серед них представниця партії Шарія Зоя Кускова. Звідки дізналися про акцію націоналістів, жінка не розголошує. Ми були готові до діалогу з ними, щоб вони не завершили того, що планували. Сім'я Кацуб не фінансує партію Шарія, але вони ще приплітають сюди якісь проросійські гроші. Тобто якісь абсолютно не зв'язані речі. Незабаром між ними та представниками Нацкорпусу розпочалися сутички. Все. Вони з усіх сторон окружили, газовими балончиками бризгають і б'ють. Ну, то есть, соответственно, мы стали отходить. У меня есть травмы на лице, и мне сказали, что как только сойдет отек, вам необходимо проверить, у вас, возможно, перелом носовой вот этой вот челюсти. Крім Григорія, до лікарні доправили ще двох людей, також прихильників Шарія, каже директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта. Звернулися три молодих чоловіки віком 22, 32 і 44 роки. З численними забоями м'яких тканин, один з відкритою раною гамілки, це травматична зброя, і 32-річний чоловік з хімічним опіком очей. Чомусь чоловіки втекли, а жінки залишились. Це дуже схоже на Анатолія Шарія, який перекручує факти. Він дуже багато наговорив, щоб хлопці, які 18 років та пізніше пішли на фронт без якого досвіду захищати нашу країну. І ми зараз робимо те ж саме, тільки у Харкові. У поліції коментують, наразі встановлюють усі обставини події.
Наразі, за даним фактом, слідчим Шевченківського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Ніколь Костенко та Євген Шинкаренко. Медіа група «Об'єктив». Вихідними на Донбасі 8 українських військових отримали поранення, ще один – бойове травмування. У неділю окупанти атакували позиції бійців ООС 16 разів, використовували заборонені мінськими домовленостями артилерійські системи, міномети, гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Гатили поблизу Новотошківського, Кримського, Авдіївки, Мар'їнки та Водяного. Від початку поточної доби ворог 5 разів обстріляв наші позиції. На превеликий жаль, внаслідок ворожого обстрілу Україна втратила одного мужнього захисника. Ще одна трагічна подія сталася зранку внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Один військовослужбовець Об'єднаних сил 1978 року народження отримав важке поранення, несумісне життя. Капелан та громадський діяч Григорій Ганзій розповідає, на борту літака був років 30 тому, тож не міг втратити можливість знову піднятись у небо. Радий то, що все нормально відбулося, ніяких немає негативних явищ, все дуже добре, атмосфера чудова. Ми раді цьому всьому. Ветеран антитерористичної операції на Донбасі Андрій Сердюков вперше стрибав з парашутом, щоправда в тандемі з досвідченим інструктором, через відсутність досвіду. Саме приємне таке в свободному польоті, коли літиш, що парашут не відкрився, ти літиш свободно, скорість 220 км в час, то камнем падаєш класно. Для учасника АТО – це море емоцій, море відвлечення від будней цих серих, які там, що було, тут. Учасник АТО, а нині заступник керівника Харківської ОДА Тарас Пастух, боровся з окупантами із липня 14-го. Чоловік був у складі розвідроти 128-ї гірсько-піхотної бригади. У межах заходу «Небо для всіх» Пастух сів за штурвал повітряного судна. Хлопці, які були на війні, знають, що таке військовий адреналін, воєнний адреналін. А тут зовсім він інший, він мирний, але зато також дає певні такі хороші емоції. І вони, напевно, все-таки дозволяють повертатися в життя з такими позитивними речами. Захід «Небо для всіх» провели на аеродромі Коротич. Здіймалися у небо на літаках Ан-2 та ХАС-30. У заході взяли участь 45 ветеранів АТО ООС, волонтерів та інвалідів війни. Організаторка Яна Чаговець розповідає, проєкт соціально-психологічної реабілітації подавали до департаменту соцзахисту ХОДА. З обласного бюджету на нього виділили 65 тисяч гривень. Ще 2 тижні буде продовжуватися психологічна самореабілітація, тобто це будуть групові заняття для цих тих хлопців, які сьогодні, і дівчат, у нас є і дівчата-атовці, які приймають сьогодні участь. Будемо виявляти такі проблеми і будемо з ними ділитися. Олександр Шимаєв та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». Харківщина залишається не готовою до наступного етапу пом'якшення карантину. Така інформація розміщена на порталі Мінздоров'я. Наразі незначно перевищений один показник з 4 – рівень виявлення COVID-19 на 0,1%. Щодо динаміки поширення вірусу, завантаженості ліжок у медустановах і охоплення пацієнтів тестуванням у регіоні – все в межах норми. Нагадаємо, що у п'ятницю в Харкові міська комісія дозволила відновити роботу кінотеатрів, але заборонила розважальним закладам працювати після 11 вечора. П'ять мешканців Харківщини померли від наслідків коронавірусу протягом минулої доби. Також лабораторно підтвердилися 27 нових випадків. Одужали 52 людини, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Із початку пандемії кількість підтверджених у регіоні випадків – 2678, понад 1900 людей – мешканці міста Харків. За даними Ради нацбезпеки та оборони, наразі у регіоні більше ніж 1000 активно хворих.
У Харкові поліціянти склали 12 адмінпротоколів щодо порушення карантинних обмежень. Такі результати рейдів, проведених у ніч проти суботи та неділі. Як розповіли в облуправлінні Нацполіції, райони міста обходили понад 40 груп, загалом 160 правоохоронців. Усього перевірили 150 об'єктів. Серед викритих закладів – кафе на проспекті Тракторобудівників. На літньому майданчику клієнтів продовжували обслуговувати о 2-й ночі. Аналогічні випадки реєстрували в Київському, Немишлянському, Основ'янському та Шевченківському районах. На Харківщині щомісяця розкрадали до 200 кубометрів нафти на 2 мільйони гривень. Про це повідомили в облуправлінні СБУ і розповіли, що викрили незаконний вріз до промислового нафтопроводу на Краснокутщині спільно з фахівцями «Укрнафти». Несанкціонований відвід був довжиною з кілометр. За висновками фахівців, порушення цілісності магістралі створювало реальну загрозу надзвичайних ситуацій. СБУ встановлює всіх причетних до облаштування врізу, а також посадовців, які могли кришувати нелегальний бізнес. Минулого року майже половина витрат мешканців Харківщини приходилася на харчі. У середньому родина, підрахували в облуправлінні Держстату, виділяла на продукти понад 3 тисячі гривень на місяць. Найбільша стаття витрат – м'ясо, майже 800 гривень. На хліб, борошно та крупи за місяць йшло понад 500. Ще стільки ж на молоко, сир та яйця. У середньому один мешканець регіону отримував 2,5 тисячі кілокалорій на день. За місяць він з'їдав по 12 кілограмів овочів і молочних продуктів, 7 кілограмів хліба і 4,5 м'яса. Сквер на Майдані Свободи відкриють 23 серпня, повідомив перший віце-мер Харкова Ігор Тереху. За його словами, сухий фонтан діаметром 36 метрів вже прибув до міста і зараз завершується будівництво його каркаса. У сквері також з'явиться нове освітлення, гранітна плитка, лавки та урни. Нагадаємо, у березні Харківський антикорупційний центр повідомляв, що реконструкція скверу обійдеться бюджету міста у 138 мільйонів гривень. У рубриці «Об'єктивні ціни» – кисломолочний сир. На цьому товарі ви можете заощадити більше 6 гривень. Курс валют від Нацбанку. Долар – 26 гривень 95 копійок, євро – 30,40, польські злоті – 6,80. У межах Харків Music Fest по різних куточках міста встановили більше 20 розмальованих фортепіано, що усі охочі мали змогу грати просто посеред вулиці. Не пройшло і тижня, як невідомі пошкодили інструмент під градусником на вулиці Сумській. Зіграти на цьому фортепіано відтепер не зможе ніхто. Подія сталася вночі. Хто пошкодив інструмент, й досі невідомо. Організатори Харків Music Fest кажуть, що такий інцидент відбувся вперше за 3 роки існування проєкту. Поступив він крайне варварськи, там вирвана кришка, там і внешні повреждення, які ми на самом деле зараз вже встановили. Тобто косметично ми його привели в порядок, але настройщик ще не осматривав його, скажімо так, і свій вердикт не виніс. Організатори зазначають, якщо інструмент буде несправний, його доведеться прибрати з локації. Такі фортепіано надавали харків'яни, а розмальовували їх відомі митці та вихованці художніх шкіл. Доглядають за інструментами волонтери. Коли ми розміщаємо інструменти в популярних городських локаціях, ми якраз і призиваємо всіх бажаючих зіграти. Ми ніяк їх не ограждаємо, не закриваємо, не заколачуємо кришки. Організатори вже звернулися до комунальних підприємств, аби отримати матеріали з найближчих камер відеоспостереження. До поліції заяву поки не писали. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».
У Харкові вже відремонтували 1300 із запланованих на цей рік 3000 під'їздів. Як розповіли комунальники, які наразі працюють на проспекті Гагаріна, перед фарбуванням стін вони обов'язково знімають старий шар штукатурки. Також встановлюють нові поштові скриньки, світильники і стекла. І завіряють, що за якістю робіт здійснюється постійний контроль. У міськраді пояснюють, щоб під'їзд відремонтували, можна звернутися до мера на особистому прийомі, написати йому у Фейсбуці або передати заяву представникам районної адміністрації Читлянки жилкомсервісу. Щоночі найближчі кілька тижнів містяни можуть поглядати на небі найяскравішу за останні 7 років комету. Астроном-аматор Павло Пахоменко з дитинства захоплюється космічним простором. Розповідає, цьогоріч претендентів на звання найбільшої комети року було доволі багато. Та всі вони руйнувалися на стадії перигелію, тобто на найближчій точці від Сонця. 27 березня була помічена комета «Новолайс», і нічого від неї вже ніхто не очікував, тому що, це теж розпадеться. Проте наприкінці червня комета змусила повірити у себе як наукову, так і любительську спільноту. Коли почала набирати яскравості, Павло каже, почав спостерігати хвостату тиждень тому з власного балкона. Я таки шукаю, не можу знайти. Прибираю бінокль, щоб подивитися, чи там я шукаю взагалі. Я бачу, вона така величезна, і видно неозброєним оком, я такий ого. У планетарії кажуть, до 20 липня комету варто починати шукати на небі з 2:00 ночі у північно-східному напрямку, тобто трошки лівіше від місця світанку. А от після 20-х чисел іюля комета, зміщаясь серед зірок і двигаясь в космосі, буде видна уже і після 10:00 уже на северо-западі. У цих пошуках може допомогти сузір'я Великий Візи, його інша назва – Велика Ведмедиця. Ми всі знаємо медведицю як ковш, а це її туловище і хвост. Якщо присмотреться, можна знайти голову і лапи. От якраз у лап медведиці буде ця ярка комета. Комету Неовайс можна побачити не тільки через ось такий потужний телескоп, як в планетарії, а й через звичайний, навіть театральний бінокль. Проте, запевняють астрономи, і неозброєним оком в окремі дні можна побачити хвостате небесне тіло. Аби не прогавити комету, астроном радить завантажити безкоштовний мобільний додаток Sky Safari. Завдяки ньому можна спостерігати рух хвостатої в реальному і майбутньому часах. Обратіть увагу, як змінюється, вона дуже швидко летить. Проте, каже Павло, комету можна встигнути і гарно роздивитися, і сфотографувати. Виглядати вона буде як не дуже яскрава зірочка з таким хвостом, але хвост ви точно побачите. І у всіх зірок не буде хвоста, у цієї буде хвіст. І це і робить її великою кометою 2020 року. Свою назву Неовайс отримала від одноіменного телескопа, за допомогою якого її й відкрили. Астрономи попереджають, не варто дивуватися, якщо на знімках у кометі буде кілька хвостів. Один газовий, а другий – з пилу. Дивитися на космату, на відміну від сонячного затемнення, безпечно для зору. А її поява на небосхилі нічим не загрожує нашій планеті. Аліка Піхтерова, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».